27 А на заміну 39-го. У зв'язку зі значним пасажиропотоком, а також численними зверненнями чернігівців, із 26 вересня міська маршрутна мережа стане досконалішою. Так, вже від суботи, крім діючого автобусного маршруту номер 27, що рухається від Олександрівки до лікеро-горілчаного заводу, курсуватиме і 27 А з кінцевою зупинкою на Старобілоузькій. Прийнято рішення роз'єднати 50 на 50 27. Тобто на перехресті вулиці В'ячеслава Чорновола 27 А поїде по В'ячеслава Чорновола на Старобілоузьку, а 27, як і рухався до лікеро-горілчаного заводу, так і буде рухатися. Тобто буде збільшений випуск, і містяни, які живуть на лікеро-горілчаному заводі, не відчують змін. Випуск машин на 27-му маршруті збільшить до 10 і більше, і таким чином забезпечить щонайменше по 5 одиниць на кожному напрямку з інтервалом руху 10 хвилин у години пік. Маршрут номер 27А – це повне повторення 39-го, який через відсутність перевізника півтора роки тому вивели з мережі, і який на ділянці до проспекту Миру заміняв 41-й, а далі дублював тролейбусний маршрут номер 9. Тепер важливі об'єкти на цьому шляху 27А сполучатиме напряму. Старобіловськ буде з'єднаний з центральною частиною, також він буде з Рокосовського і з другої міської лікарні і Олександрівки. Перемовини з приватним перевізником щодо обслуговування цього напрямку тривали майже півроку. Однак до сьогодні не вистачало водіїв, які б працювали на додаткових машинах. За словами Олександра Рижого, нині кадрове забезпечення – це проблема усіх перевізників, зокрема й Чернігівського тролейбусного управління. Її вирішення дозволило б вивести більше рухомого складу на маршрути та покращити міську мережу громадського транспорту.